Спочатку, чим ми займаємося? Ну, от вже було сказано, що я маю ступінь докторську у галині політичних наук. Ну, і політичні науки, то для нас з'являється основою. Хоча я так відрозніюся від того, що, звичайно, під відом розуміється, тому що ми працюємо хоча б таким заходнім форматі, і коли у нас там, політологом називається любого чоловіка, який просто коментує там які політичні новини, там всі займаються політичною аналітикою, пишуть там невеликі якісь артикули там про політику і так далі, то це, ну, все-таки не зовсім те, да, на що ми орієнтуємося. Нам важливо це проведення комплексного дослідження зв'язаних з працею там, з даними німецькими, да, з базами даних, там, з виявленням дегативного процесу. Ну і все, що от, має тичиться менавіто науки, не беручи аналітики. Ну, поки що, скажімо, з цим полем в Білорусі ну, не все добре. Ну, це за має шмат причин, і відсутність певних традицій, і не політичну ситуацію, там, і так далі. Ця проблема вона давно існувала. Ну і, напевно, в принципі, само створення інституту політична сфера, спочатку часопису, потім інституту, було зв'язано мені з тим, що, в принципі, в цьому полі ну, нехто працював. Ну, крім цього, ми займаємося іншими дослідженнями, зв'язаними з історією, перш за все, історія 20-19 століття, політика пам'яті, історична політика, дослідження стану білоруської науки, ну і ніякого іншого теми. В середні проводимо 4-3 дослідження на год, більшість виніків доступна у відкритій форматі, ну, частка там, просто друкована. Ну, зрозуміло, що я перебувався на які питання, от, які тичаться конкретно там, скажімо, дослідження білоруської політики, то задовольненням готовий на їх відказати. Ну, а зараз прихожу, в принципі, власне, про сам інститут, який казав, що він створився менавіто для того, щоб ну, займатися науковим дослідженням політики. Не знявся крыху там над бегучей аналітикою, просто над новинами, ну, поглядіться на це більш системно. Створався він тоді ще студентами-аспірантами відділення політології Білоруського державного університету. Ну і в виніку ніяких обміркувань, різних там дискусій повстав часопис. Тобто, в принципі, от перший якби, такий от крок у тим, як от, виконувати свою місію, ми зробили просто, що заснували часопис «Політична сфера», який виходить, в принципі, до цього часу. Некоторые опошні номери можна бачити тут на столі. Все-таки сам був заснований ще в 2001 році. В принципі, достатньо давно, тобто вже майже 15 років, тобто з іншим форматом він видається. Ну, натурально, що присвячено не тільки політики, проблемам громадства, історії, часом культури, але в контексті от, влади різних політичних процесів. Спочатку часопис, так скажемо, супольність, яка заснувала часопис, вона існувала в рамках Білоруського державного університету, потім у межах Європейського гуманітарного університету у Вільні, ну і от, у 2009 році на базі цієї супольності повстав вже інститут. Інститут політичних досліджень, ну, одноіменний, да, то есть політична сфера. Это 2009 год. Ну и поступово один из институтов включал в себе все больше людей, некие разные разрастальные проекты. Ну и вот далее он все больше и больше стали тычиться не у вас на политической науке, политичным доследованием, там, скажем, политичной аналитики, а и разных инших дисциплин. Ну и в приватности, раз в 2 года после створения института, был заснован международный конгресс доследчиков Беларуси. Это 2011 год. Ну, до этого часу это является самой буйной академичной подеей Беларуси, то есть, якая посвящена Беларуси.
Что год удельничаю в этом конгрессе, когда 400 человек, проходит он, правда, в Литве, а не в Беларуси. Ну, это значит, что прикладно 150 человек там представляют замежные краины, там евразийского широкая, там около 20 краин было в минулом годе. Ну и вот там решта, это Беларусь, ну, тоже там практически все больше-меньше заважные академичные центры представлены, тому ли из Витебска люди приезжают. Спочатку, знову ж, конгресс задумывался в якости такой вот импрезы, эти науковые подеи, больше ориентованные на политологию, социологию. Поступово вырос, уже зараз нема никаких таких докладных дисциплинарных рамок. То есть есть блок историчный, есть блок филологичный, доследование литературы, лингвистика. По мастацтву традиционно проходит 1-2 секции, там по гендерным доследованиям, экономика, международные стосунки, то есть, ну, практически все, да, правда, он уже является таким вот, ну, конгрессом, в том смысле, что у той теничной ступени, а нашу думку, значной ступени, и надмистровывает стан гуманитарных и социальных дисциплин в Беларуси, ну, и дозволяем науковцам обмениваться раз на год, просто презентовать выники своих исследований. Да? Скажем, раз на год встретиться с коллегами, которые занимаются подобными темами в Беларуси, либо за межами Беларуси. Ну и, в принципе, обмерковать, максимум, не только деятельность там, свою, але и так само обмерковать некие наступные проекты, установить некие контакты, там, супольности. Ну и чем далее, тем больше вот есть активность разная, которая отбывается уже помеж конгрессу. Ну, сам конгресс, я еще раз нагадаю, отбывается в Литве, в городе Колна, на базе университета Витовта Великого, у осень. Ну и он так само запланован и в этом году. Ну, до речи, заявки еще принимаются до 18 травня. Потому что, если никто хочет, то это можно подать. Кроме конгресса, в 2012 году был специально заснован англомовный часопис Belarusian Political Science Review. Ну, же моя основная миссия, то есть это презентация выников працы белорусских доследчиков для англомовной аудитории. Пока что в Беларуси эта практика достаточно мало распространена, то есть, ну, литерально два, например, можно назвать часописа, которые выдаются больше-меньше регулярно на ангельской мове белорусскими доследчиками. И по этим показчикам, скажем, ну, Беларусь значительно отстает от всех своих соседей, там, скажем. В Литве только, хотя Литва до краины там три раза меньше, чем Беларусь, только историчных два часописа англомовных выходит. А когда мы говорим в Оголе там про социальные гуманитарные дисциплины, только лет 10. Что, конечно, мало. Ну и вот для заполнения выполнения этой миссии, вот это еще записи были заснованы. Ну, вот, снова же, пока что мы не обмежевываемся выключительно политическими дисциплинами, там друкуются и тексты по истории, по социологии. Ну, то есть, в принципе, пока что ставится такая увещь, то, что само поле заявляется зараз недостатково социализованным, развитым, я имею в виду инфраструктура, якая транслявала веды те достижения белорусской науки для замежной аудитории. В связи с тем, что она вот недостатково развита, то мы працуем зараз с практически, ну, широким спектром гуманитарных дисциплин. Хотя, конечно, ну, вот основу этого проекта складывают политические науки. Это 2012 год. Ну и кроме этого, институт проводит штогодовую конференцию с 2012 года международную у Минску. Ну, звичайно, собирается около 40 доследчиков, 15 из Беларуси, все остальные замежники. Литва, Польша, Украина, Россия, ну и Западная Европа. Звичайно, выбирается некая такая докладная тема, но, скажем, в этом году это поздний советский период, паза советским каноном, то есть это разные формы сопротивы там, культурного и политического поздний советский период. В минулом году проводили там, по проблемам истории идеям.
і так далі. Тобто кожен рік тема різна. Звичайно, вона тичиться хоч не політики, а й історії. Ну, але от ідея у тим, щоб це проводилося на регулярній основі, ну і навіть таке було достатньо значне представництво заміжної аудиторії, яка б дозволяла комунікувати, обмінюватися якими ідеями там, і так далі. Ну, тим більше, в принципі, по різних причинах. А в Білорусі, навіть у Мінську, існує дефіцит такого кшталту комунікації. Тому, таким чином, основа для нашої діяльності це політичні науки, хоча при цьому ми займаємося і соціологією, і історією, коли ми кажемо про історію 20-19 століття. Ми, звісно, концентруємося переважно на наукових дослідженнях, у таким докладному значенні цього слова. Это значит аналитика, там, те, скажем, некие новинные, политичные, там, вот, экспертизы заявляются только додатковыми. Хотя, ну, натурально, что вымушены робить это. Сама супольность, она уже достатково, ну, старая, можно сказать, да, потому что засновывалась еще на початку 2000-х, тогда еще студентами, аспирантами Белорусского державного университета. Она, сама эта супольность, працует у рамках великой количества проектов, но если кажем про институт, то это прежде всего часопис, основанный в 2001 году. Это институт и отповедная система ядерных исследований, то есть 4-5 исследований с 2009 года. Это международный конгресс исследовательщиков Беларуси, который проводится что год с 2011 года, ну, избираем несколько сотен белорусских и замежных доследчиков. Это англомовный часопис Belarusian Political Science Review. Ну и так само, что готовая конференция. Ну, в принципе, когда мы кажем про только про само доследование, то есть, когда человек не ставит себе задачу там, трансляции отрывных выников, ну, там, про сотки масс информации, там, про публикации и так далее, то, напевно, никаких складанностей нема. Ну, сидишь в библиотеке и пишешь, там, да, або там, в интернете собираешь информацию, там, конечно, коли размовы ведется про то, что человек при этом хочет, ну, например, да, выкладать в университете, отримовывать там отповедный некий заработок, отримовывать гранты от Белорусского фонда фундаментальных доследований, да, або там, скажем, от университета на это доследование, да, потому что доследование так само, ну, ожидано проводить не просто так, а вместе с неким материальным подтримком, вместе с максимумом, там, скажем, ездить куда-нибудь, там, иметь командировки и так далее, то в этом формате это практически немощно. Принамсі, скажем, неких таких вот центров в Беларуси, академичных центров, именно так, мы практически не можем снести. И, в принципе, вот мы пробовали как створить это на кафедре политологии БТУ в первой половине 2000-х годов. Ну и потом у нас оттуда всех, в принципе, ну, выключили, так? Ну, ты еще остались, вы были вынуждены просто отвести от конкретной такой вот науковой деятельности. И не лично на то, что певная колькость институций, там, те кафедры политологии, они иснуют, больше из них занимается не наукой, а просто выкладанием, то есть они там транслируют, там, ведут, там, например, заходнюю, там, про то, что такое политика, что такое демократ, или делим так абстрактно, да, без того, что вот, тычется в Беларуси. Альбо занимается биологией. Тем более, что зараз это уже признано у нас есть биология белорусской державы. И вот, знову же, в середине 2000-х, вот, оно все больше и больше, скажем, начали специализоваться на этом, на этом все. Что так само, в принципе, с наукой практически не связано. Таким чином, коли хочеться займатися наукою у академічній сфері білоруської, ну, то це практично, практично не можна. Коли займатися поза межами державних інституцій, ну, то таких значних обмежувань нема. Ну, окрім того, що треба думати, за що жити там, да, і, скажімо так, для чего это робить, про то, скажем так, где выкладать, да, про то, какую иметь академичную аффилиацию. Ну, мы, скажем, в ближе к своей супольности таких это питание в третьей ступени вырашали. Ну, например, я там являюсь знакомым сопрацовником университета Витута Великого, то есть Литовского университета. Там, некоторые еще там, скажем, працую в иных замежных институциях.
Ну, це, скажімо, є прив'язка просто до Інституту політичної сфери, як такого, ну, фінктенка, чи до слідчих ще й установи. Ну, але, звісно, це накладає значне обмежування на можливість такою займатися нормальною науковою діяльністю, таким, ну, знову ж, нормальним значенням цього слова. Чи займаємося іншими країнами? Ну, натурально, так. Тому що просто дослідження Білорусі, звичайно, мало цікаве, особливо, коли ми кажемо про комунікацію з заміжними колегами, ну, з колегами за межі. Завжди треба робити ніяке порівняння. Тобто, коли, скажімо, робити порівняння там Білорусь, там Польща, Білорусь, Литва, там Україна і так далі, то, звісно, в будь-якому випадку і цікаве це дослідження на більше, і аудиторія цього дослідження більше, ну і шмат інших є переваг. Тому, звісно, ми вкнемося у своє дослідження включати і інші країни. Перед початку, справді, міркувалося, що ми будемо самі перекладати ці тексти, але в зв'язку з тим, що все-таки знаходять фінансові ресурси на такі речі досить складно, то зараз ми приймаємо тільки на англійській мові. Тобто, ті тексти, які одразу подаються вже по-англійську. Ну, тронні, що є редактори, які потім там правлять, коли, скажімо, англійська мова проблемна там, ну і так далі. Але ми вже самостійно не перекладаємо. Виходить він раз на год. Ну, в принципі, він відкритий для всіх. Тобто, кожен хто жадає, да, може подати. Ну, далі просто все, ну, робиться у відповідності з усталюваними західними академічними процедурами, тобто відправляється артикул на анонімне рецензування, тобто знімається інформація про автора, відсилається рецензенту, рецензент розглядає, робить ніякі там зауваги, по-перше, пише, можна приймати, не приймати. Коли приймати, то треба там, скажімо, допрацовка, чи не потребується допрацовка. Ну і після цього цикла артикул виходить. Це сайт у нас. Ну і адрес електронної пошти. Так, так. Ну, вкрадзі. info@sobaka.org это адрес, на який можна написати. Ну і сам на сайт часопіса «Політика.орг». Всі не можуть приїхати, да? І, напевно, це не можливо, так як не треба вмикнутися. Приїжджають ті, хто може, да? І хто хоче. Там, да? Тобто, і, да, ну, плюс, звісно ж, ми, ну, розумієте, там 400 чоловік, да? Це значить, що ми, скажімо, маємо можливість покрити там проживання і дорогу тільки там коля 100 чоловік. Просто проживання представить, ну, може, до 300, там, да? І ще 100 приїжджає просто там за свій рахунок, ну, особливо, коли там, скажімо, за межі. Тому, ну, це, звісно, складно, да? От, в принципі, вже 400 чоловік, ніяк так от розмістити, ніяк це все керувати, тобто це все правда вельми такий складний технологічний процес, ну, коли ніхто може вдільнішав в організації таких мероприємств, то би це відчуває. Тому, ну, ясно, що сам Конгрес не може вирішити всі проблеми, які стоять там перед білоруською наукою. Але в межах Конгресу, по-перше, відбувається все-таки важлива комунікація поміж білоруськими і заміжними дослідниками. Я би, ну, не сказав, що от ми можемо сказати, що, наприклад, просто для всіх істориків цей Конгрес є дуже важливим білоруських, тому що їх там достатньо шмат, там, напевно, кілька сотень істориків, в принципі, да, можна налічити в Білорусі в різних там інституціях, едукаційних, академії наук там, і так далі. Але от для особливих накірунків історичної науки, відповідно, що Конгрес виконує важливі функції.
Во-первых, раз на год можно собраться просто со специалистом по особенной проблеме. Раз на год можно презентовать выники своих доследований. И раз на год можно запросить тумлику из замежных доследчиков, которые являются для себя цікавыми. Потому что, скажем, мы имеем определенные максимумы, там, определенные квоты, так, там, скажем, там, 3-4 специалиста для особенной секции запрошать, покрывать их проезд там, да, вот, и так далее. Тому я думаю, что это вельми важно. Плюс, как показывает практика, стоит певной супольностью в межах працы Конгресса, которые потом протягивают працевать и помеж конгрессами, обрастаясь там, ну, некими проектами, там, ликодоследчими. Это позволяет, Конгресс таким чином позволяет притягивать некое дополнительное финансирование для белорусской науки, позволяя вот отпрацовать связи помеж белорусскими доследчиками, замежными доследчиками и так далее. Ну, скажем, для белорусской науки это история Великого князства Литовского, это 20-е стагодие, 19-е стагодие. Я думаю, что вот для политичная история, история штодзённости, вот, ну, близко до этого на кірунку. То есть вот уже для этих дисциплин, я думаю, что Конгресс сапраўды з'являється важным. Коли мы кажем там про політичну науку, то знову же, ну, видовочно, да, что там коммуникация, какая там отбывается, она має такий, ну, уникальний характер. То есть нічого такого близкого, подобного у Беларуси эти замежения не проводятся. Это больше важно, скажем, там, для конкретной политической науки, меньше важно, например, там, для теории, там, истории международных стосунков, потому что полные конференции, там, скажем, полные мероприятия проводятся на факультете международных стосунков Белорусского державного университета. Но это не меньше, то есть это, ну, вот, там, вот, важный сегмент для поддержания супольности, для презентации выніку доследования в этой далее. Есть накірунки, которые фактически только дякуючи Конгрессу могут существовать в неких дисциплинарных рамках, например, там, доследование религии, в значной степени там, те же самые гендерные доследования. Працює секція некілька років по перекладу Біблії на білоруську мову. Ну, не тільки перекладу, тільки вирішення термінологічних питань. Да? А це, в принципі, дуже важлива тема, яка стосується не тільки Біблії, але й в термінології білоруської, в принципі, міркування різних речей, зв'язаних тим, як там передавати терміни там, латинські, старогрецькі там, і так далі. Тобто, широкий спектр, який от, обмірковується фактично тільки на Конгресі, от, на якій такій регулярній основі. Ахова історичної спадщини, ну і так далі. Тобто я можу протягувати, ну, але якби на перекоротку, то прикладно так. Я не скажу, що цілком не отримлюється, да? Тому що, по-перше, виходять працівні матеріали Конгресу. Тут от представлений перший номер, а вже вийшло три. Так? Тобто це от зараз трактуємо після 4-го Конгресу. Попередні робилися, причому там цікавість до того, как друкувати некі виніки, такі, ну, короткі, натурально, у форматі тезису, я на тільки росла, там, скажімо. Спочатку ми там отримали каля 70 тезисів, потім там було 80, в минулому році там каля 130-150, то есть там уже в оголі вийшла книга там 700 сторонок, і вже просто це було вельми фізично складано, скажімо, да, для моїх колег в оголі це все працювати. Тому, скажімо, на цьому році ми вже змінили формат, ми просто маємо коло партнерських часописів. У нас там 5 часописів, тобто це Homo Historicus, Альба Рутєнніка, Білоруські здачі історичні, політична сфера, ну і ще нещо там. І, в принципі, мы захочем подавать на это артикулы по выниках Конгресса и друковать уже не тезисы, а полноценные артикулы у этих выданиях. Процессный материал так само выйдет, но летом будет не больше 50-60 тезисов. То есть это все-таки праца ведется, и полные выники працы они демонструются. Ну и вот там, скажем, ну, десятки текстов по выниках Конгресса и на вынику выходят. Ну, натурально, что, например, не все абсолютно оригинальное. Да? Ясно, что некоторые
доследчики вельми формально до гэтага ўсяго падыходзяць. Але той ці іншай ступенню гэта гуляе на тое, каб, скажам, вынікі кангрэсу яны былі прэзентаваны. Плюс вынікі яны прэзентуюцца ў фармаце розных інтэрв'ю, аналітычных матэрыялаў і так далей. Звычайна пасля кангрэса мы робім проста адпаведны маніторинг, некалькі десяткаў адпаведных матэрыялаў з'яўляюцца. Тому, в принципе, праца ведзецца ў гэтым, да, просто і нашы ресурсы арганізацыйныя, яны тут абмежаваныя. Хаця мы стараемся гэта аптымізаваць. Зараз, калі ёсць нейкія там прапановы ці рэкамендацыі, то з задавальненнем іх выслухаем і, канешне, будзем удасканальваць працу. Што тычыцца першай часткі пытання, звязанай з тым, хто адбірае. Тут таксама была, трэба разумець, што гэта ўсё адно схема, да, ресурсы абмежаваныя, ўсё адно рашэнне прымаюць канкрэтныя людзі, яны там маюць свае нейкія там прэферэнцыі, навуковыя проста асабістыя, і ўсё тут такое, сусветнай справядлівасці не будзе, да, і там, скажам, мерытакратыі таксама, да, просто немагчыма. Па актуальнай мадэлі ўсё выглядае такім чынам, што спачатку пэўныя даследчыкі, мы называем лідары акадэмічнай супольнасці, да, там, ці, скажам, цэнікі супольнасці, яны заявляюць нейкую секцію. Спачатку мы заявляем call for panels, тады, калі кожны даследчык ці нейкая супольнасць можа просто заявіць нейкую тэму в якасці секцыі ці панелі. Пасля гэтага гэтая тэма яна патрапляе ўжо ў кол ці аб'яву пра збор заявак індывідуальных. І вот тыя людзі, якія заявлялі гэтую секцыю, яны фактычна потым і робяць адбор. Звычайна не індывідуальна, то есть мы патрабуем, каб гэта было 2-3-4 чалавекі, які ўтвараюць эту экспертную камісію, якая фактычна адбірае тэзісы, па-першае, па-другое, яна размяркоўвае субсідыі на пражыванне або на праезд. А сам арганізацыйны камітэт у гэта не ўмешваецца, таму што мы не маем тых кампетэнцыяў там, да? Мы там яшчэ можам рабіць адбор там па палітычных навуках, ну але там, скажам, па гісторыі, там ці, скажам, па мастацтвазнаўству, там па ўсім астатнім, то есть мы проста не можам, да? То есть гэта было б, неправільна. Таму гэта вырашаюць тыя людзі, якія заявілі тыя секцыі альбо панэлі. Дакладні яны гэта могуць ўжо рабіць адбор тады, калі на іхняй секцыі было пададзена вялікая колькасць людзей. Таму што калі спачатку заявляюцца гэтыя тэмы, то некаторыя з іх збіраюць, напрыклад, 3 заявкі, там, да, ці 4. То есть яны скасоўваюцца, да, і гэтыя людзі просто далучаюцца да іншых. Некаторыя тэмы там далучаюцца там 30-40 чалавек. Канешне, ўжо на такім узроўні чалавек ўжо практычна цалкам аўтаномны. Ствараецца такая экспертная рада з там, звычайна 3 чалавекі. Яны прымаюць усе рашэнні. Мы толькі правяраем на тое, наколькі гэтыя рашэнні, па фармальным крытэрыям адпавядаюць. Всё-такі былі тэзісы ў людзей там, і гэтых гэтых. Прымаюць усё, таксама маюць свае адмоўныя вынікі, да, таму што, скажам, калі секцыя ўтвараецца вельмі разнароднай і кожны там па свае, тады не адбываецца прафесійнай камунікацыі, абмеркаванне канкрэтных праблемаў. А калі мы звужаем тэму і там прысутнічаюць толькі сапраўды даследчыкі, якія займаюцца блізкімі там, да, нейкімі праблемамі, тады выключаюцца тыя, хто гэтымі праблемамі не займаюцца. Друкуем каля 300 асобнікаў, гэта папяровых, але таксама электронная версія зараз ўжо даступна на сайце. Там уже, конечно, хрестальников электронной версии значно больше, чем тех, кто читает папяровую. Папяровую мы так само рассылаем в основной библиотеке. Глядите, да, скажем, за межой Беларусь доследует не так шмат людей. Тема Беларуси, она не является важной и актуальной в разных причинах.
Перша причина – це тому, що Білорусі немає такої організованої великої діаспори, тому що, звичайно, відповідні дослідження, вони прив'язані до нейкого діаспори, тому що мусить бути некая така зацікавленість да, в регіоні. Друге, про Білорусі дуже складно отримувати інформацію. По-перше, немає дуже мало публікацій на англійській мові, а це одразу відсікає там великий пласт дослідчиків, наприклад, тих, хто пробив банальне дослідження. Ну, там все одно, как, что включить, там, да, скажем, Беларусь или там, Молдову. Вот. А надо включить Молдову, потому что количество англомовных публикаций там в разы больше, да, хотя, знаешь, Украина меньше там, в три раза. Ну и, в принципе, Беларусь не лечится важной краиной. Ну, практически нигде, да. Ну, вот она, может, для России важная, там, в стратегическом плане, хотя русские так само Беларусь не доследуют. А летом, скажем, для Сполучених Штатів це так, ну, абсолютно маргінез. Да? Не кричить на те, що часом там кажуть про те, як там Америка там, що-то хоче в Білорусі, але це неправда. Навіть коли просто читаються такі мейнстрімні тексти про те, як він розуміє регіон, тут якщо є дві країни, то есть Польща, Україна, то есть це те, що вот, важливо. Да? А все остальне – це така периферія, в яку, звісно, мало хто займається, в яку мало інвестується. Там, и... в дослідчому плані і інтелектуально. Тому ну, дуже мало, от реально. Да? І кількість, скажімо, ну, кількість сама по собі мала публікації, але якість на англійській мові, публікація про Білорусі, вона достатньо низька, особливо, коли ми кажемо про які ну, от, синтетичні праці там, по історії Білорусі там, і так далі. Тобто низька така планка от, виходу у це поле. Але от коли от цілком розкласти от цих от дослідчиків, де вони концентруються, які за межою дослідують Білорусь, то абсолютним лідером, знову ж, як це, напевно, і не парадоксально, спроник, ну так от одразу може податися, то це Польща. І вона в цих відносинах там лідирує значно там, в порівнянні з будь-якою іншою країною, яка хоч неким чином там зв'язана з дослідженням Білорусі. Там виходить кожен год там, ну, десяток, а може некілька десятків книжок дослідження, які присвячені Білорусі. Ну, ніде більше такого не виходить. Там некілька десятків людей, які спеціалізуються на дослідженні, ну, там Білорусь, Україна, там Білорусь, Литва, наприклад, там, і так далі. Ну, але, скажімо, це білоруські проблематики, певно, чим орієнтуються. Да? Кількість дослідчиків, які просто можуть читати, там, скажімо, не тільки на русській, але й на білоруській мові, знову ж, тобто в Польщі вона там декілька разів більша, там, чим у некій іншій країні, там, окрім Білорусі, наприклад. Тому це там. Там є добра школа, яка займається філологією. Некоторі люди – це білоруські по походженню, ну, але є, власне, поляки. Там є, ну, певна школа, можна сказати, да, яка дослідує Білорусь. Ну, тільки в контексті самої Білорусі, скажімо, як князь Литовська, Річ Посполіти, там, і так далі, вся та проблематика. Але дуже часто вона там концентрується конкретно на Білорусі. Ну, наприклад, там от якийсь дослідчик там, пише книгу там, про Марзевський побіг, там, 18-го століття, там, чи щось таке. Да? Там от не так давно вийшла книжка там про Льва Сапегу. Така от книжка, 700 сторонок, і це причому явно тільки політична біографія. Да? Тобто, ну, то є ще там, в світі таке можна писати, тому що в Білорусі до цього часу тільки такі брошурки про Льва Сапегу виходять. Ну і політичне дослідження. Да? Тобто дослідження білоруської політики вже, звісно, значно хороше з пункту глядження якості, більш такі, скажімо, більш публіцистики там буде, більше такого, скажімо, якого політичних моментів, ну, але тим не менш, там, скажімо, 2-3 там, книги на год, може, на 5 виходять. Далі вже якби от складано виставити ієрархію, тому що, скажімо, от у Росії практично не дослідується. Мало тих, хто дослідує Білорусь такою на некій постійній основі. І не в історії, і не в лінгвістиці. Ну, особливих дослідчиків можна називати. Їх, напевно, так само може бути там пару десятків. Але от і їхні праці, вони ну, не дуже бачні. Є люди, які займаються в Україні, є люди, які займаються Білорусі в Сполучених Штатах.
Ну і певна ступінь, напевно, на гэту мапу можна було б нанести гэта Німеччина і Британія. І, напевно, все. Все остатнє – гэта адзінкавыя выпадкі. Тобто некі вот адзінкі людзей, якія вот могуць чамусьці раптам пачаць займацца Беларусі, ну, але звычайна іхняя цікавасць да Беларусі вона завяршаецца там на двух-трох артыкулах ці, скажам, адной кнігі вот, про Беларусь. Пасля гэтага яны там переключаюць на Расію, на Украіну там і гэтак далей. Таму, ну вот, прыкладна так вот выглядае геаграфія, то есть Польша як відавочны лідер. У гэтым потым Расія, Украіна, Німеччина, Брытанія, Злучаныя Штаты. Ось гэта тыя краіны, дзе ўсё-такі ёсць некая цікавасць да Беларусі, выходзіць рэгулярна кнігі, там артыкулы, ёсць людзі, даследчыкі, якія ну, вывучаныя ў больш-менш рэгулярныя даследаванні Беларусі. Усе астатнія краіны гэта ўжо адзінкавы выпадак. Ну, напевно, історія буде домінувати. Особливо за кошт історії Великого князства Литовського, історії, ну, от цього періоду, да? Тобто, скажімо, тоді, коли ця історія була не тільки історією власної Білорусі, але й сусідніх країн, там Литва, Польща, Україна, ну, Росія, так само, коли я особливо брати там період Російської імперії, тому що є люди, які там спеціалізуються на дослідженні на західній губернії, там, да, там Довбілов такі, наприклад, Камзолова і так далі. Це справді таке добре, якісне дослідження, ну, але там все-таки Білорусь, вона фігурує менавіта як частка от, Російської імперії, в цьому контексті там вона розглядається. Тому історія, потім, напевно, йде філологія, лінгвістика. Дослідження літератури. І це буде складати, напевно, на 80% всіх дослідженняў Беларусі за мяжою. Інші теми, кшталту там грамадства, мастацтва, політика, гэта, звісно, вже невялікі такі адсотак. Можна сказати, по наступені маргінальні. Ну, хотя он растет, ну, там, скажем, особенно что тысячи белорусской политики, проблемы идентичности, там, вот, международных стосунков, внешней политики Беларуси. Ну, поступово это все-таки вырастает в некую такую вот сферу, на вот, индустрию доследчивую. Особливо после 2006 года. 2006 год был такой переломный, после которого про Беларусь доведались в свете. Ось, і почали не так включаються в свої некі там дослідження, особні спеціалісти, от книги почали виходити, більше почало виходити про білоруську політику. Білорусь була асансована просто як некі проблеми для Європи. Знову ж здарилося кінець після 2006 року. Тому, скажімо, ну, певна кількість, тут була позитивна динаміка. Мається на увазі, коли ми ведемо розмову про кількість. Хоча, звісно, там цю кількість тяжко порівняти з тим, скільки там дослідження виходить про історію і от, там, лінгвістика, філологія, дослідження літератури. Ну, шостий год – це вибори президента шостого року, не дійти. Тут хто-небудь, може, ведає, що не принесе про їх там. Давно було. Ну, вони для Білорусі, може, не були такими от неким таким рубіконом, ну, політичної історії, коли взяти усю там 25 год. Звісно, там, приклад, 96-й год був значно більш важливий. Напевно, навіть вибори 2001-го року вони були більш таким виразним рубіконом, поміж стабілізацією авторитарного режиму і вже, власне, консолідованим авторитаризмом. На 2006 год ён просто завершыўся такой, ну, вельмі актыўнай інфармацыйнай кампаніяй. То есть вот, там тэма Беларусі патрапіла там на першыя старонкі газетаў сусветных, у медыя, вот, і гэтак далей. Пасля гэтага яна сапраўды стала сэнсоўна
была опознана як особна некая краіна, якая от ёсць там, да, недзе на ўсходзе Европы. Ну і от гэта все пачало шапляць некія такія дадатковыя речі, тым ліку это следчі. Ну, в принципе, это сможет. До 2006 года была проблема, там, например, там, в Британии, знайсці человека, который ведает, что такое Беларусь, ну, где такое. А зараз уже такой проблемы, ну, там, значительно меньше, по-нашему, да, не то, что в Украине нема, но летом, там, скажем, уже на европейском континенте, ну, больше-меньше, так скажем, эта проблема вырешена. Может, и не только за кожу этой кампании после 2006 года, а, может, это кумулятивный эффект, но это все-таки была такая, вот, скажем, компания, которая стала так критичной массой, которая уже зафиксовала, скажем, вот такой вот на ментальной мапе звичайных европейцев, просто Беларусь, как особенную Украину, с опошней диктатурой Европы, да, и знову же, вот этот мем был придуман у этот час, и он был зафиксован там вот, на международной арене именно это, в этот час. Неважно, там, адекватный или неадекватный, он просто вот стал таким вот социальным и политическим фактором. Ну и вот так з'явилась полная идентификация там, персональная, с полной, там, скажем, политической системой и так далее. Ну мы не ставим вот такой задачи, принамсі, в межах института, потому что наша мета все-таки доследование политики. Натурально, что выники этих доследований будут, могут скористовываться там, ну, политичные субъекты. Там і опозиційні, напевно, і не тільки опозиційні, і в Білорусі, і поза межами Білорусі. Але, скажімо, для нас це вже не є метою. Все-таки ми стараємося гуляти на цьому полі, як наукова інституція, дослідча інституція. Тобто ми можемо проводити дослідження, але ми не формулюємо політику, тобто полісі. Ми не формулюємо ніякі рекомендації по зміненню там, політичної там, ситуації, там, економічної. У Беларуси, тому напрямую, не. Знаешь, мы напрямую такой задачи не ставим. Мы працюем менавіта на узроўні даследаванняў, на узроўні акадэмічнай супольнасці. И гэты уплыў ён мае хутчэй стратэгічны характар. То есть он накіраваны на то, каб ну, что-то вот, как актуально змяніць, каб колькі просто змяніць разумение того, что адбываецца у Беларусі. Ну и в огле, как росли компетенции на каком того, как доследовать Беларуси, отримать необходимую информацию про то, что отбывается в нашей стране. Ну хотя, конечно, ускосно, я думаю, что это все уплывает, особенно, когда мы кажем про то, как Беларусь воспринимается за межой, потому что этот текст не так цена считается. И они уплывают на то, как Беларусь воспринимается там, викладчиками Білорусі, там, скажімо, людьми, які там працюють з текстами, знову ж їх транслюють там, про лекції, про свої інші публікації і так далі. Ну, тому натурально, що от такий от ефект він є, але це не є сама мета, принаймні, не є от наша місія в межах цього інституту. Ну, на мою думку, що це просто такі мети мусять ставити організації, просто іншого формату. Ну, скажімо так, громадські об'єднання, це політичні партії, там ці, може бути, сродки масової інформації. А ми можемо давати тільки на ніякі матеріали, які вже люди з цих структур можуть використовувати. Тобто це складана тема, да? Тому що ну, ми робимо моніторинг і бачимо, що використовується. Використовується не тільки державне, але й державне часом. Те, що ми робимо, ті дадені використовується в Білорусі за межою, але ну, ясно, що, наприклад, ті ж самі журналісти, вони дуже різні. Да? Некоторі з їх готові сприймати інформацію на цьому зрозумі, тобто як наукової, тобто вони от, розуміють. А для некоторих треба все це там настільки так примітивно просто робити, ну, що вони не доходять до того, що, скажімо, що ми працюємо. Тому ну, ми просто маємо свої ніби такі друг, ми працюємо у своєму якимось таким сегменті. Він не такі вже й малий, і я думаю, що ну, та варто їм працювати. Маємо тут вже певний досвід, там є і, я б сказав, досягнення. Так.
Ну і поки що просто не ставимо собі мету от, переходити на більш такі популярні, там, це можна сказати, на попсовий взрівень праці. Хоча я розумію, що це важливо, я поважаю тих людей, які цим займаються, але, ну, напевно, не всі мусять робити одно і те ж. Ну, маємо електронний архів на сайті, де можна ознайомитися. Ну, в принципі, зараз все-таки, чим далі, тим більше, да, електронні публікації стають більш популярними, більш запотребованими. Ось. Ну, от раніше просто самі ми створюємо центри, там, скажімо, в регіонах, там, в цих інституціях, ну, не можемо, ну, це просто... И не имеем таких неорганизационных мощностей, и мощность это неправильно. Да? То есть, когда такие центры, мы с психиками, которые просто аккумулируют вот, информацию про разные проекты, там, вот, про разные дисциплины там, или так далее. Тому, скажем, когда включаются вот такие вот проекты, то мы безусловно готовы, открыты для этого. Ну и некие речи в этом контексте робим. Ну, принаймні, про вот ті речі, які тут адмістровані, то есть это и сайт, это и конгресс, это и конференция, потому что натурально, что в межах усіх этих мероприємств наша деятельность и наши видання, они презентуются и циркулируются. Это вот рабочий сервис? Там. Ну, например, да, исследовали белорусскую культурную элиту. Початку 20-го століття. І під час того, як вивчали по себе біографії, змогли зафіксувати регіони, в яких основна діяльність культурна розвивалася. То есть, в принципі, от, можна навіть на хвилину? Ну, от така була побудована мапа, яка показує, що можна лічити, скажімо, за епіцентром, да? Де повставали, в принципі, білоруські національні проєкти, по-моєму, да? Тобто білоруські національні проєкти починалися. Там, де, скажімо, от, ну, така от периферія, да? Тобто там, де, скажімо, вплив цього руху був незначний. Тобто, це так можна просто візуально поглядіти, да? Тобто, в яких районах це було активно, а в яких ні. Ну, вы, например, думаете, где там, скажем, самое концентрируется? Вильнюс. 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 Может, краху там, после войны, Петербург там. Ну, в принципе, так. Но требуется, что ну, территория помеже Вильни и Минска, не сама Вильня, именно это, да? Там, скажем, Ташмяны, Смарагонь, там и так далее. Плюс еще Слуцк. То есть то, что в принципе в этой пояс, ну где-то по центру Беларуси. Хотя Звичайно, конечно, там пропадел там, на Запад, на Восход, там и так далее. Ну, скажем, на Грандинщину там была присутность, но она такая не была зафиксованная. Но, я, скажем, что еще больше цікавым таким, ну, скажем, не то, что это находительством, да, но цікавым назиранием, было то, что когда мы наклали эту мапу на то, яким чином люди голосували у 94-му годі. Ну, це дадзеная, коли все-таки односно демократичні були президентські вибори, перші президентські вибори в історії Білорусі. Були там різні кандидати, в тому ліку там національно-демократичні, там Пазняк, Шушкевич, там і далі. Ну, оказалося, що гэтыя эпіцэнтры, яны супалі. Тобто, в принципі, от була кореляція поміж фактично там початком 20-го століття, ну, умовно кажучи, 1904 годом, да, і 1994, коли проходили вибори през 90-й год. Так само отримовується Случина у вигляді, правда, не Свіжського району. Знову ж там саме рекордна кількість – це Смарагонь, Ашмяни. От, скажімо, ця зона поміж вот Ленинском. Ну так, ну почти за все это не было с ними связано, то есть это было связано там с уровнем эдукации среди православного и католического населения. В этих районах она была просто значительно больше высокая, чем во всех остальных районах. Это, ну, оно было связано именно с этой вот ситуацией складанной конфессийной, потому что, знову же, белорусские рух отримовується, починав формуватися менавіто у конфесійно-змішаних регіонах. Тобто там, де були тільки католіки,
там, где это не было, там, где были только православные, так само это было не актуально. Ну, напевно, широких інших факторів, да, які, в принципі, на це попливали. Ну, але це значить, що така працююча з базами, біографіями людей, там, да, там 100 чоловік було в виборці на початку, потім ми там спробували починати, ну, можна зробити такі от, ну, локалізації. Плюс ще, які крилюються ще на от сучасними політичними процесами.